Так, перейдемо, власне, до ітеративних шифрів. Чи я не вкидаю, у нас є картинка. Перше зауваження. Ні, нульове зауваження. Наразі для спрощення опису ми будемо розглядати ситуацію, коли всі різниці беруться за однією операцією. Це буде операція простий кружечок. Так? Зауваження наступне. Якщо у вас кожне раундове перетворення є марковським відносно операції кружечок, то це все – це композиція марковських перетворень. І воно також буде марковським перетворенням. Значить, таку конструкцію ми будемо назвати марковський шифр. Ось марковський шифр – це ітеративний блоковий шифр. Раундове перетворення якого є марковським. Уточнити, що це відносно узгодженої послідовності операцій. Перший марковський відносно операції 1 та 2, то другий повинен бути марковським відносно операції 2 та 3, третій відносно операції 3 та 4 і так далі. Але ми наразі будемо розглядати одну єдину операцію. Тому що, ну, простіше, тут зараз побачите, буде кілометрова формула, а із різними операціями вони будуть двокілометрові, навіщо? Так, так ось, щоб ось це все досліджувати, нам потрібно нове поняття. Це поняття диференціальної характеристики. Диференціальна характеристика – це просто послідовність ненульових векторів. Раундову диференціальну характеристику, де всі омега і ті – це n-бітні вектори і не нульові n-бітні вектори. І цю послідовність ми розглядаємо як набір різниць між проміжними шифротекстами. Тобто в нас буде повідомлення, ну, початкове повідомлення x0, і буде повідомлення x0,4, яке трактується як x0 додати омега 0, так? Після першого раунду шифрування буде повідомлення x1, а тут буде повідомлення x1,4, яке повинно дорівнювати x1 додати омега 1. Ну і так до кінця xr, а тут буде xr'. No. Ось. Тобто ми не просто дивимося на різницю на початку та на кінці, а ми ще дивимося, які в нас повинні бути різниці, ну, після кожного раунду шифрування. Тобто покроково.
Ось. Ну, відповідно, диференціальна характеристика задає нам певну імовірність того, що вона виникне чи не виникне. Значить, імовірність. Так, зараз напружтесь. Мабуть, треба було тут писати. Нічого смішно. Differential characteristic probability. Значить, омеги за шифром є відносно операції кружечок. Так. Що це буде усереднення по всіх ключах. А, ой. Вибачте. У точці x0. Значить, усереднення по всіх ключах. Тобто ключка 1. Ключка 2. Ключка R. Ну і, мабуть, наступного рядка потрібно починати. Значить, чого? А ви, будь ласка, продовжуйте ось тут. Допутку R предикатів. Яких предикатів? Те, що іта функція від ключа КІ, маючи на вході х і мінус 1 омега і мінус 1 на виході має різниця омега і. І не вліз. Тобто це все один вираз, якщо що. Так. Дуже-дуже страшний вираз. Що насправді тут записано? От є у вас фіксоване значення х0, так? Перший предикат говорить, що ми беремо два значення з різницею омега 0 і повинні одержати два значення з різницею омега 1. По всіх можливих ключах К1, так? Другий предикат буде казати, що в нас є різниця омега 1 на вході у другий раунд. І по всіх можливих ключах К2 ми повинні одержати різницю омега 2 після другого. Після третього, після четвертого, після п'ятого, після п'ятого. Так. Ось. Я б із залюбки його спростив. Ну, оскільки ключі незалежні, так, то можна розбити там, кожен предикат за своїм ключем, але воно залежить від цієї змінної. Це проміжний результат шифрування. А це результат, це функція від усіх попередніх ключів та х0 одночасно. Тому оцей вираз не розбивається на незалежні суми. Тобто не можна тут окремо записати оцей предикат і суму по ключу КІ, а це добуток винести наперед. От, власне, через те, що ось цей х є залежним від всіх попередніх ключів. Да? Так, відповідно, середня імовірність – це буде просто усереднення по всіх початкових точках. Як це страхіття будується? Ще раз, зрозуміло чи ні? Ну, я можу ось тут написати, що це буде ймовірність того, що омега 0 перейде в омега 1 на раунді F1. Потім омега 1 повинна перейти на омега 2 на раунді F2. І десь там наприкінці омега R з першого переходить в омега R2 на раунді FR. Тобто фактично це індикаторний запис оцієї складної події. І ось ці події, вони в загальному випадку не є незалежними.
Тому ми не можемо цю ймовірність розбити просто в добуток ймовірності. Так, що я вам сказав? Все я вам сказав. Але в нас є дуже зручний частковий випадок. Все ж воно. Французька школа криптографії мені дуже подобається. Вони ретельно підходять до того, що вони стверджують. То світова школа криптографії, ну вона там любить натяпля щось зібрати. Ось. І ось вона працює, працює, все, побіжало далі. Французи, вони доводять все формально. Так ось, що нам каже Водено? Якщо в нас шифр є, є марковським шифром відносно операції кружечок, то ось ця диференціальна імовірність просто розбивається в добуток імовірності диференціалів на кожному раунді. Є марковським відносно операції кружечок. То для довільної характеристики, то для довільної початкової точки x0 Це вже ковбаса. Тож, знов таки, це ви доведете вдома? Я лише скажу як. Беремо ми ось цей вираз. Беремо тут саме останній множник при і дорівнює r. Виділяємо окремо суму з ключем kr. Оце можна цей останній доданок винести в окрему суму. Так. І це буде імовірність диференціалу омега r-1 омега r у точці x r-1. Але оскільки шифр марковський, то ця імовірність не залежить від xr. Тобто це константне значення, що не буде залежати від xr і відповідно від усіх попередніх ключів. І тому його можна винести за дужки. Одержуємо суму r-1 раунда, де можна також взяти передостанній раунд окремо. Знайти там диференціальну ймовірність, оскільки шифр марковський, то ця ймовірність також не буде залежати від ікса, винести її за суму. Ну і так, покроково до самого початку. Ня. Тяжко йде наука. Що ми з цього маємо? Якщо ми маємо ось цей ланцюг різниці. То твердження Водено. До речі, сам Водено його навіть як твердження не формулював. Для нього це було таке щось очевидне, всім відоме. Він дуже полюбляє таке. Ну, всі знають, що ось це вірно, так? Ось. Але в нього є стаття, де все формально доводиться. Як це не дивно, це стаття 98-го чи 99-го року. Тобто саму теорію розробили ще в 92-му році, але ніхто не вважав за потрібне формально доводити це твердження. Ось. Так ось, що нам каже Водено? Що ймовірність появи цієї різниці після другого раунду для марковського шифра буде залежати лише від значення ось цієї різниці. І більш ні від чого.
Тобто послідовність, різницю в нашій диференціальній характеристиці утворює що? Марковський ланцюг. Власне, тому воно отак і називається. Ось. Ну і відповідно, щоб знайти послідовність усієї серії, теорема Колмогорова-Чапмана, просто перемножаємо ймовірності кожного переходу. Ні? Але ж це грустно, сумно, так? В нього не було випадкових процесів. Так. Ням? Так ось, ну, відповідно, це дуже зручно. Це дуже зручно, тому що ми можемо нічого не робити. Ми можемо брати окремі раунди, обчислювати ймовірності диференціалів на них. А один раунд – це значно простіше, ніж шифр у цілому. А потім просто перемножати ці ймовірності між собою і щось з цього одержувати. Якщо в нас шифр не марковський, це відомі вам прізвища повинні бути. Гермені. Дуже поважна людина. Антон Олексійчук і Людмила Васильівна, вони ще у 2003 чи 2004 році опублікували дуже змістовну працю із першої завершеної спроби формалізованої оцінки стійкості шифру ГОСТ. Шифр ГОСТ – це класичний приклад немарковського шифру, тому що фестерівські схеми за їх структурою повинні розглядати різниці відносно ксору, а в ГОСТі ключ додавався арифметичним додаванням, так? За модулом 2 в степені 32. І це гробило марковість цього шифра на корні. Ну, ми це, мабуть, наступна лекція ще розглянемо. Ось. І всю теорію, що була на той момент розроблена, вона вся була розроблена для марковських шифрів. І для ГОСТа вона була не застосована. Ну ось, вони удвох, Людмила Васильівна – диференціальний криптоаналіз, а Антон Миколайович – лінійний. Ось. І вони сформулювали дуже просте твердження про диференціальні характеристики. І Олексійчук вважав, що то Ковальчук його довела, а Ковальчук, що Олексійчук. Ось. Так ось, в загальному випадку. Оця ймовірність. Оцінюється зверху. Так, тут мені, мабуть, щось треба буде. Як довгосок диференціальних ймовірностей на кожному раунді, але щоб позбутись залежності від точки входу, приходиться розглядати максимум по точках входу. Брати точно відому нам ймовірність, у немарковських шифрах ми змушені брати максимально можливу ймовірність в залежності від того, яка буде точка входу. Ось. З одного боку, здається, що то і краще, тому що тут у нас рівність, а тут воно ще менше потрібно буде. Але з іншого боку, максимум точка входу може бути неадекватно великою. Тобто у вас ніколи не виникне ситуація, коли там послідовно декілька раундів у вас буде максимально можлива ймовірність. Ось. І відповідно ця оцінка може стати дуже грубою. Ну, власне, так воно і відбувається зазвичай. Ось. Але знов-таки, як виявилось потім, цього було достатньо, щоб перенести всі можливі, всі відомі результати на марковський шифр на немарковський шифр. Ну, це також будемо розглядати.
Так. Розповів, розповів. Тепер, як це нам допомагає у боротьбі з блоковими шифрами шляхом застосування диференціального криптоаналізу? Ну, по-перше, як пов'язані між собою диференціали та диференціальні характеристики? У вас лише четверо сидить, і половина з вас займається казначим. Розглянемо ось таку множину диференціальних характеристик. Так як початкова різниця дорівнює альфа, а остання дорівнює бета. Ну і ми будемо називати ось таку характеристику вкладеною у диференціал альфа-бета, а диференціал альфа-бета обвідним для такої характеристики. Диференціалу альфа-бета та диференціальна характеристика омега, вкладеної у альфа-бета. Як ви жодної думки. Так ось, ймовірність вашого диференціалу у точці x. Це буде просто сума по всіх вкладених характеристиках. Ймовірності появи цієї характеристики. Ну і в якості початкової точки обираємо саме ту точку, яка в нас є. Чому це так? Ну ось ви починаєте. З певної початкової різниці альфа. Так? Після першого раунду шифрування у вас з'являється якась кількість різниць омега-1 з ненульовими ймовірностями. Так? Тобто ось тут все, це якісь омега. Потім після другого раунду шифрування у вас з'являються якісь невідомі вам різниці омега-2. Які це можуть бути різниці? Та довільні. Після третього раунду шифрування, ну, зрозуміло, так? І нарешті, десь там наприкінці, це все повинно пройти у фінальну різницю бета. Які значення приймають омега-1, омега-2, омега-r-1? Довільні. Довільні. Тому як ми обчислюємо імовірність переходу з цієї точки у цю? Як суму по всіх проміжних можливих значень. А кожен ланцюг ось тут, це просто є окрема диференціальна характеристика з такимось початком і такимось кінцем. Тобто це твердження – це просто формула повної імовірності. Записана ось в такому специфічному виді. Ня? Ось, відповідно, якщо ваш шифр є марковський, то ймовірності всіх диференціальних характеристик дуже зручно шукати. Просто обчислюємо табличку ймовірності для кожного раунду і перемножаємо.
Ось. Ну, бачимо лише що, що ну, там дофіга можливих додатків. Ну, тобто, якщо у вас, скажімо, 64-бітний шифр, що складається з 10 раундів, то там буде 8 проміжних значень, кожне по 2 в 64 значень, тобто 2 в степені 8 на 64, це щось забагато, так? Тобто в точності обрахувати цю суму неможливо. Дуже багато додатків. Ось. Тому спочатку криптологи представили собі, що насправді ось цієї суми нема. Що насправді з цієї точки у цю точку тут є ось така магістраль. Там ще стежки, що також будуть вести сюди, але із дуже незначною ймовірністю. Значить, це твердження можна зустріти як гіпотеза про домінуючу характеристику. Тобто, що нас а, для довільного диференціалу альфа-бета існує така характеристика, для якої він є вигідним, що ймовірність цього диференціалу, давайте, без уточнень буду писати, тобто ймовірність появи цього диференціалу буде визначатись загалом ось цією однією характеристикою. Ось. І тому нам достатньо знайти цю характеристику, а ймовірність диференціалу буде ось такою. Ну, приблизно такою, може трошки більше. Якщо більше, то ще добре. Так. Ну що можна сказати? Спростували цю гіпотезу. Не працює ця гіпотеза. А значить, шифр AES, як відомо, його будували так, щоб для нього диференціальний криптоаналіз не працював. І, власне, якщо ми розглянемо шестирамковий шифр AES, ні, я десь через дві лекції ми це все доведемо, а поки що лише числа, так? То диференціал із максимальною ймовірністю для шифра AES він повинен мати ось таку ймовірність. Це теоретичний результат. AES – це шифр із блоком 128 біт. Сума всіх ймовірностей дорівнює одиниці. При фіксованому альфа таких диференціалів 2 в 128. Тому максимально повинен мати ймовірність більшу за ось це число. Так і 256 може бути. Так і 256 чи? Чого? Ну, є 128, а є 256. То довжина ключа. А розмір блоку в AES фіксований. В Ріндалі не фіксований, в AES фіксований. Ось. А диференціальна характеристика шестираундова. Має ймовірність, що не перевищує 2 в мінус 300. Тому в нас не може існувати однієї характеристики, яка б давала усю цю ймовірність. Бо тут є розрив, оскільки 172, 2 в 172, ну як множник, так? Ну це не ось це. Це зовсім навіть не наближує. Ось. Тобто для AES ми що держимо? Ну, ця формула є справедливою. Просто усі ці характеристики, вони мають дуже малу ймовірність. А набігає тут щось суттєве, умовно суттєве, лише за рахунок великої кількості цих характеристик. Ось. Ням.
Ну, тому наразі не можна стверджувати, що якщо у вас нема характеристики з великою ймовірністю, то шифр є стійкий. Але, знов таки, шукати характеристики з великою ймовірністю дуже просто. Особливо, якщо шифр є марковський. Берете диференціали першого раунду, обираєте той, в якого ймовірність найбільша. Берете диференціали другого раунду, що починається з цього кінця. Обираєте той, з якого ймовірність найбільша. Третій раунд найбільше, четвертий раунд найбільше. Ну і так ви вибудовуєте диференціальну характеристику, яка буде мати плюс-мінус найбільшу ймовірність. Зрозуміло, що треба обирати не один найбільший, а декілька, тому що у вас може бути, ну скажімо, ось тут з омега 0 до омега 1 найбільша ймовірність, але на другому раунді з цієї омеги 1 нічого гарного не вийде. А якщо ви взяти їх декілька, а потім тут ще взяти декілька, ну, ось так можна побудувати дерево, на якому всі характеристики будуть мати більш-менш велику ймовірність. Так? Це ми наразі і до лаби підходимо. Так? Але спочатку треба сформулювати, що ми взагалі вважаємо стійким. Що ми вважаємо стійким, що ми вважаємо нестійким. Значить, ще раз, якщо нам вдасться знайти диференціальну характеристику із великою ймовірністю, то можна будувати атаку. Тому що якщо характеристика має велику ймовірність, то обвідний диференціал для неї буде мати ще більшу ймовірність. І це придатно для атаки. Так? Але якщо ми не знайшли цю характеристику з великою ймовірністю, якщо ми навіть довели, що всі характеристики будуть мати малу ймовірність, це ще не значить, що шифр стійкий до диференціального криптоаналізу. Бо, можливо, всі характеристики мають дуже малу ймовірність, але їх дуже багато, і ймовірність диференціалу, ну, обвідного, буде мати, ну, якусь суттєве значення. Придатне для атаки. Так? Значить, теоретична стійкість або Provable security, доказова стійкість до диференціального криптоаналізу. Це твердження, що формулюється таким чином. У вас максимальна можлива ймовірність диференціалу. Не перевищує певного порогового значення. Де ось ця константа C, вона обирається аналітиком, власне. Значить, чому саме таке твердження? Якщо у вас максимальна ймовірність обмежена таким числом, то мінімальна складність проведення диференціальної атаки, це буде обернене до цього числа, тобто 2 в степені C. Якщо це число є дуже велике, то значить, диференціальна атака не працює. Ну, 10 життів Всесвіту. Це не знаю. Відповідно, значення це обирається з огляду на те, яка обчислювальна потужність доступна аналітику. Ну, наразі вважається, що якщо взяти це до рівня 80, то цього вже достатньо. Ну, світова кластерна сітка, вона, ну, там, 2 в 64, 2 в 70 ще може там за декілька років опрацювати. 2 в 80 ще не може. Коли зможе, ну, ми підвищимо це там до 2, там, це там 128, наприклад, так. Ось. Я це ще раз до чого формулюю. Ну, коли ви зустрінете слова там теоретична стійкість або доказова стійкість, це не значить, що воно в принципі стійке. Ну, не стійке. Все ламається диференціальним криптоаналізом. Просто можна зробити так, щоб складність проведення диференціального криптоаналізу вона наближалась фактично до повного перебору. Ось. Ну ми трошки послаблюємо собі цю умову. Це буде не повний перебір, але такий перебір, що в нас не вистачає обчислювальних потужностей. Так? Причому це для будь-якої можливої реалізації диференціальної атаки.
Взагалі. Да? Відповідно, я наношу на нотація поняття, так, практичної стійкості до диференціального криптовалюти. Ще твердження, що максимальна ймовірність диференціальної характеристики також не перевищує певного прогового значення. Що там вже все? Значить, чому так? Чому це практична стійкість? Ще раз, пошук диференціальної характеристики це просте. Ну, відносно проста операція. Так? І побудова диференціальної атаки на характеристиках – це самий простий і ефективний спосіб проведення цієї атаки. Ось це твердження каже, що цей спосіб не працює. Тобто ви не в змозі знайти чи одну характеристику, чи декілька характеристик із достатньо великими ймовірностями, щоб замаунтити атаку. Тобто вам потрібно цих характеристик брати дуже багато. Настільки багато, що ви знову виходите за межі обчислюваних потужностей. Ось. Більш того, доводити це твердження значно простіше, тому що воно зводиться до аналізу раундових функцій. А ймовірність характеристик – це просто множення ймовірностей відповідних раундових диференціалів. Так? Ось. Але навіть якщо довести, що шифр є практично стійким до диференціального криптоаналізу, з цього не випливає, що він буде теоретично стійким. Тому що ось тут ймовірності диференціалів, що є сумами дуже великої кількості диференціальних характеристик. І навіть якщо вони всі мають дуже малу ймовірність, оскільки їх там дуже багато, то може вийти щось суттєве. Yeah. Ось. Ну і якщо ви будете читати там, певний аналіз певних шифрів, ну скажімо, той самий конкурс ЕС, там всі шифри були із там, певним аналізом їх стійкості. Навіть для АЕСу, для фільму Ріандалю, який переміг, не було доведено теоретичної стійкості. Тобто автори Рівмен і Демен, вони довели практичну стійкість. Вони показали, ну, власне, це твердження, так, там, для 6 раундів 2 мінус 300, ну, здається, так. Ось, там, для 8 раундів, воно там ще є, там дуже такі, дуже низькі числа. Ось. Але теоретично вони не довели. Теоретичну стійкість АЕСу довели корейці десь 2003-й, 2005 роки, вони показали, що тут ймовірності диференціалів 4 раундового АЕСу і більше не перевищують 2 в мінус 96. Ну, це прийнятне для визначення. Потім цю оцінку уточнили вже шляхом певних розрахунків, там до 2 в мінус 111. Ось, ну це взагалі можна гуляти. Ось. Є шифри, для яких практична стійкість показана, а теоретично ні. Є шифри, для яких існуючі методи аналізу дають оцінку теоретичної стійкості, умовно, там 2 в мінус 2. От ГОСТ наш, наприклад. Ось. Для нього, ну, Ковальчук одержав оцінку практичної стійкості. Поганенько, але хоч якусь. Там 2 в мінус, там, чи 40, чи 50, я зараз не пам'ятаю. А оцінка теоретичної стійкості, там, ну, 1/4. Оця оцінка, яка не каже взагалі ні про що. Вона не каже ні, що шифр стійкий, ні, що шифр не стійкий. Чому? Тому що це верхня оцінка. Так? Яке насправді це значення, ми не знаємо. І тільки якщо ось це значення буде дуже малим, то ми можемо стверджувати, що і це буде дуже малим, а складність проведення атаки дуже велика. А якщо тут одиниця, ну чи навіть там одна тисячна, так? Це означає, що складність буде, ну, щонайменше 1000 операцій шифрування, але яка вона насправді, ми не знаємо. Тобто ми не можемо з цього стверджувати, що шифр є нестійким.
Ми можемо стверджувати, що шифр є настільки, коли ми даємо ось диференціал, і в нього ймовірність 1/4. От тоді все, шифр ламається одразу. Так, мабуть, зараз два фінальних зауваження, а гілки та границі буду вже наступного разу розповідати. Ну, треба розповісти, тому... Але ще раз, методичці лаби, метод гілок та границь для пошуку диференціалів розписано, просто розшовано. Ось. Так, два фінальних зауваження. Перше, до якого класу атак відноситься диференціальний криптоаналіз? Це потрібно було на самому початку казати, але я забув. Які ви взагалі пам'ятаєте класи атак? На основі шифр текстів, відкритих, відомих відкритих текстів, обраних відкритих текстів, адаптив. Так, значить, диференціальний аналіз – це атака на основі обраних відкритих текстів. Чому? Тому що нам потрібні тексти з заданою різницею. Очікувати, що два випадкових тексти будуть мати задану різницю, ну це 1/2 в ступені n ймовірності. Ну його не. Ну, це, відповідно, створює певні сценарії, як його застосовувати, так? Тобто ви повинні вміти шифрувати те, що вам потрібно. Тому, скажімо, в лабі я вам дав цей шифр, щоб ви могли шифрувати те, що вам потрібно, так? Ось. Значить, ну, відповідно, сфера застосування. Тобто ви іноді можете маунтити диференціальний криптоаналіз, іноді не можете. Коли у вас нема доступу до шифруючого пристрою, скажімо. Або до сервера, що вам шифрує, або до довільного оракула, який буде вам повертати коректний шифр тексту. Друге. Навіть якщо ви довели, що ваш шифр є теоретично стійким до диференціального криптоаналізу. Я нагадую, всі ймовірності, вони усереднені. Усереднені, і ми виходимо з того, що працює гіпотеза про стохастичну еквівалентність ключів. Але ми ж пам'ятаємо, що навіть гіпотеза формулювалася, що майже для всіх ключів воно виконується. Ми не постулювали, що для всіх. Тому у нас, навіть у теоретично стійких шифрах, можуть існувати окремі слабкі ключі, для яких розподіли диференціалів будуть суттєво відрізнятися від середніх. І вони, зокрема, можуть бути придатні до проведення диференціальної атаки. Фіксуємо. Можуть існувати слабкі ключі, для яких розподіл ймовірностей тобто розподіл ймовірності диференціалів при цьому значенні ключа суттєво відрізняється. До середини значень. І може бути придатним для проведення атаки. Так ось пошук цих слабких ключів – це окрема дуже складна задача. Насправді, в дуже багатьох випадках, it's hardly believe, що таких слабких ключів не існує, або їх існує настільки незначна кількість, що випадково на них натрапити дуже
мали ймовір. Ну, ще раз таки. Це зауваження, щоб ви пам'ятали, що навіть якщо ви доведете ось це ще не значить, що шифр абсолютно стійкий. Абсолютно стійкості взагалі не існує. Завжди є щось, що нас поламає. Ми можемо лише зробити так, щоб це було дуже довго. Ось. Це дуже страшний світ, в якому ми живемо. Так, чи є до мене питання? Бігти звідси. Ну, добре, до наступного разу.